21 травня на спортивному майданчику Тячівської школи з угорською мовою навчання імені Шимона Голлоші провели турнір з настільного тенісу. У змаганнях взяли участь 50 юних тенісистів, учнів загальноосвітніх закладів громади, серед яких і діти з інвалідністю. Це вже другий турнір у рамках соціального проекту «Інтегруємося разом», який реалізували у Тячівській громаді в рамках пітчингу за підтримки програми зміцнення міжсекторальної співпраці для соціальної згуртованості. Проект співфінансується Європейським Союзом та Британською радою в Україні в партнерстві з громадськими організаціями, молодіжна платформа, настільний теніс ТТ «Спорт» та Тячівською міською радою. Цей проект має на меті зняти психологічні бар'єри між дітьми та молоддю з інвалідністю. Такі проекти ми робимо вже не вперше, але завдяки цьому проекту у нас з'являється все більше і більше дітей, які займаються настільним тенісом. І радує, що вже кількість і дітей з інвалідністю вже набагато більше, ніж це було на перших турнірах. Турнір видався незвичним, адже проходив просто неба. Хоча зазвичай майстри малої ракетки змагаються лише в залах. Та оскільки проект має соціальне спрямування, такий формат виявився доречним. Тим більше у цьому випадку головне не перемога, а участь. Погода теж посприяла успішному проведенню змагань. Серед учасників були як новачки, так і досвідчені гравці. Переможці та призери змагань обласного та всеукраїнського рівнів. Одним із таких є тячівець Максим Алечка. Сьогоднішній турнір виявився для мене досить складним, оскільки дуже спекотно. Та досить сильний вітер. Результат – друге місце. Для мене, чесно кажучи, хотілося б зайняти перше, але суперник був підготовлений на дуже хорошому рівні. Ярослав Брай займається спортом вже 4 роки. Не тільки тенісом, а й біатлоном. Суперниками я змагався 4. А матч мені дуже сподобався. Я дістав перше місце. Я задоволений цим. Кращі гравці турніру були нагороджені кубками, медалями та грамотами. Як додають організатори, в рамках проекту вдалося закупити акустичну колонку та мікрофони для озвучення змагань. У Тячівській міській раді кажуть, такі інклюзивні заходи дуже важливі, бо згуртовують дітей і молодь громади. Це є дуже потрібний захід для нашої громади, адже тут вони можуть показати свою командну гру, розвинути себе в фізичному плані, набути здоров'я. Це є якась така згуртованість і розуміння тої рівності між особливими дітками, таких осіб з інвалідністю, діток, молодих осіб є багато в громаді. У владі роблять все для того, щоб залучати їх до різноманітних соціальних проєктів. Зокрема, вже 31 травня у Тячеві проведуть масштабний інклюзивний фестиваль «Творчість без меж» для людей з інвалідністю Тячівської громади.